В ефірі ТРК «Балінформкомпанія», випуск новин. Про головні події нашого міста та не тільки розкажуть наші кореспонденти. В студії Лідія Міщук. Вітаю! В Україні 1 грудня зранку число інфікованих коронавірусом піднялося до 745 123. Кількість випадків COVID-19 за останню добу зросла на понад 12 тисяч. Від початку пандемії померло більше 12,5 тисяч людей. На Одещині за минулу добу захворіли біля 900 осіб. А з початку пандемії – понад 45 тисяч. На Балщині лабораторно підтверджено 799 випадків захворювання. Серед них – 13 дітей, 83 медики, 8 випадків летальних. Кабінет міністрів України планує ввести тритижневий новорічний локдаун на заміну карантину вихідного дня, що діє з 14 по 30 листопада. Попередньо розглядається період з 23 грудня по 15 січня. Такі міри, на думку Кабінету міністрів, мають зменшити кількість захворювань на COVID-19 в країні. Дізнатись думку балтян з цього приводу вийшли на вулиці міста наші журналісти. А що, раз вся Україна, то вся Україна. Куди ми дінемося? Це, звісно, не хорошо, але а що ми тут можемо зробити? Ми тут не рішаємо. Не буде ходити транспорт, не будуть їздити люди по магазинах. Ну це ж таке. Дуже жалко, звісно. Ну а якщо треба, то треба. Весняний локдаун виявився важким як для жителів Балщини, так і для місцевого бюджету, каже заступник Балтського міського голови Едуард Рабінович. Вважає, що введення локдауну боляче вдарить по економіці як громади України, так і кожної окремої родини. Ну, якщо локдаун буде такий, як весною, коли ми втратили 8 мільйонів гривень, тому що Кабінет министров освободил от платы за землю, от платы за недвижимость всех предпринимателей и не компенсировал нам потери, то мы не готовы к такому локдауну. Ну, я скажу лично свое мнение, я против остановки экономики. Мы себе не можем позволить, наша страна. Надо работать, дети маленькие, так что им надо кушать. Нельзя роботу закривати. За що будуть люди жити, якщо людина робила на роботі і скоротили із-за карантину? І я проти. Та крах економіки, крах бізнесу. Я просто вважаю, що люди повинні придерживатися правил. Тобто маски, антисептики, в магазин смотреть, щоб кількість чоловік не превышало норми. І я думаю, цього буде достатньо. Локдаун точно не нужен. Порівняно з Європою, Україна, не знаю, дуже важко буде українцям в локдауні бути. Карантин вихідного дня зараз. Цього ніхто майже не дотримується. Працюю взагалі в Європі, приїхала в Україну і, чесно кажучи, я розчарована, що українською медициною, що взагалі українським суспільством, як відносяться до простого населення. Перша сесія Піщанської сільської ради відбулася. Мешканці сіл Піщана, Пужайкове, Раколово, Шляхове, Гербіно та Савранське обрали 22 депутати та сільського голову. Очолив Піщанську громаду Олексій Пантілєєв, колишній голова Балтської районної ради. Заступником став Володимир Гербенський. Представники територіальної виборчої комісії представили і привітали склад ради. Новообрані депутати отримали посвідчення та склали присягу. Нині до складу Піщанської громади увійде 3 старостинських округи, а саме Гербінський, Шляхівський та Пужайківський. Сільська рада матиме 5 відділів та 4 постійно діючі депутатські комісії. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. На них сьогодні лягає досить відповідальна робота, тому що вони починають роботу практично з нуля. На превеликий жаль, фінансування бюджетного з державного бюджету практично немає. Вони будуть виживати практично за власний кошт. Я, в свою чергу, як подільський голова районної державної адміністрації, прикладу максимум зусиль для того, щоб підтримати новостворену громаду. Хочу побажати новообраним депутатам всього самого найкращого. І завжди пам'ятати, що вони обрані
представниками від всіх жителів села, і що їхні турботи жителів села стали турботами цих депутатів. В ході сесії найбільше непорозумінь виникло стосовно особи секретаря Піщанської сільської ради. Голова Олексій Пантелєєв запропонував на цю посаду місцеву жительку та депутатку Валентину Гулу. Проте її кандидатуру депутатський корпус ухвалив лише з другої спроби. Цього разу за неї проголосувала більша половина депутатського корпусу. Секретарем сільської ради може бути тільки депутат сільської ради. Якщо ви проголосували проти Валентини В'ячеславівни, може ви хтось бачите себе на цій посаді? Колеги, хто з вас хоче бути секретарем сільської ради? Кількість голосів, поданих за кандидата на посаду секретаря Піщанської сільської ради – 12. Кількість голосів не підтримую. 9. Вважати обраним секретарем Піщанської сільської ради Гулу Валентину В'ячеславівну. Спалах африканської чуми свиней стався у наших сусідів на Савранщині. Нині це частина Подільського району. Захворювання виявили в господарстві, розташованому біля села Кам'яне. Територію закрили на карантин. Поліція встановила блокпост. Всіх свиней в господарстві заб'ють. Наразі проводиться епізоотичне розслідування. Не поділили дорогу. Суботнього вечора на вулиці Соборній, що в Подільську, сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода. Тоді 27-річний кермувальник «Лада Пріора» виїхав на зустрічну смугу, бо поспішав об'їхати припарковану швидку. Саме в цей момент йому назустріч їхала «Лада Ніва». В результаті зіткнення водій Ниви отримав перелам ноги та струс мозку, а пасажирка іншої автівки – забої, садна обличчя та закриту черепно-мозкову травму. Медична перевірка показала, що обидва водії були тверезими. Наразі відомості про аварію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Окрім цього, поліцейські встановили, один з водіїв – злочинець. Він розшукувався миколаївськими поліціянтами за вчинення шахрайських дій у великих розмірах. Нині йому обирається запобіжний захід, а слідчі дії тривають. Володарями 8 престижних нагород дистанційного міжнародного конкурсу «Острів Злагоди» стали вихованці Балтського центру дитячої творчості. Фестиваль, що проходив в листопаді під патронатом Міністерства культури Республіки Болгарія, був багатожанровим. І це дало можливість прийняти в ньому участь учням одразу 4 різних гуртків. Чудеса своїми руками, флористика та фітодизайн, образотворче мистецтво та вокально-інструментальному ансамблю «Світанок». Більш детально розповість наш наступний сюжет. Номінація «Народні майстри» фестивалю конкурсу «Острів Злагоди» стала самою продуктивною. Одразу 7 призових місць отримали гуртківці декоративно-прикладного напрямку. Лауреатами першої премії та володарями золотих медалей за кращі малюнки став Максим Рябушенко та дві Софії – Тоцька і Шелученко. Діти не приховують своїх емоцій. Я зайняла перше місце та отримала диплом, а також золоту медаль. Я дуже зраділа, коли отримала цю медаль. Я була впевнена, що я виграю, тому що я знаю, що я добре малюю. Я в свій малюнок використовувала, мабуть, всі краски, там чорний, наприклад, синій, ну, для космосу. Я коли брав участь у конкурсі, малював космос і осінній пейзаж. Я не бачив ніколи космоса, але змальовував з книжок. Це тільки початок, і ми зможемо ще надалі брати високі нагороди в різних фестивалях та конкурсах. Цілком заслуженою виявилась і перемога в конкурсі «Острів Злагоди» вокально-інструментального ансамблю «Світанок». Розширення складу групи, включення нових музичних інструментів, наполегливі репетиції, творчий та креативний підхід до аранжування відомої пісні «Червона рута» принесли їм срібні нагороди. Зняли з друзями на відео наші репетиції та скинули на конкурс. І журі сподобався наш виступ і зайняли друге місце. Ми дуже раді цьому, тому що наші зусилля не пройшли марно. Роботали упорно, всі старались. Ну і по мірі можливості, звісно, ми постарались зробити
хорошо песню и записали на видео «Червоную руту», вот, всем известную, и отправили на конкурс. Немножко видоизменили аранжировку, то есть ставили саксофон. Робота Центру дитячої творчості спрямована на розвиток індивідуальних задатків кожної дитини. Розширення нових напрямків роботи, зміна підходів дають можливість гуртківцям проявити себе. Тож з початку нового навчального року більше 300 вихованців центру спробували свої сили в різноманітних дитячих конкурсах, жоден з яких не залишився без перемог. Але на цьому не планують зупинятись, каже директорка Центру дитячої творчості Валентина Ткач. Від початку навчального року ми вже взяли участь у 7 конкурсах, і майже в усіх конкурсах у нас були переможні місця, а також друге і третє місця. Ми дуже вдячні і нашим дітям, і дуже задоволені роботою наших керівників. Ми не будемо на цьому зупинятися. Ми будемо вивчати думки дітей, що їм цікаво, і в подальшому розвивати наш заклад. Творча робота у позашкільному закладі кипить. Нині вихованці центру вже активно готуються до нових конкурсів – новорічних та різдвяних свят. Лідія Міщук, Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. Будьмо перемогли! Майже з півсотні співацьких колективів України та Європи Балтський народний козацький хор «Будьмо» увійшов у трійку кращих. Участь у 3-му міжнародному фестивалі-конкурсі народного хорового співу «Над собом пісня «Дзвін колини» імені Віталія Іжевського», що проходив на Вінниччині, взяли онлайн. Колектив представив міжнародному журі 4 музичні твори. За харизматичну манеру виконання та вокальну майстерність наші земляки були нагороджені дипломом за 3-є місце. Аби повідомити радісну звістку, Петро Ткач зібрав усіх учасників у міському історичному музеї. Каже, це дуже важлива і почесна нагорода. Я хотів би сьогодні ось цей диплом вручити керівнику хора Василю Харитоновичу Вихрянку. Дуже багатьох фестивалях приймали участь. Ну, такого масштабу, міжнародного масштабу, от, я не думав, що ми попадемо на такий фестиваль. І тому для нас це велика честь була. Ми, звичайно, вже готувалися і хвилювалися. Великі сцени бачили і чули нас. Давали нам високу оцінку, тому ми не побоялися взяти участь у міжнародному конкурсі. І як результат – висока нагорода. Ми дякуємо чесним членам журі, які нас так високо оцінили. Дуже вже засумували за глядачами. Коли бачиш очі в залі, які горять, які з задоволенням слухають ці пісні, і ми їх зачепили за душу, за серце. Ну, то хочеться жити, хочеться співати. Вже в наступному році хор «Будьмо» відзначатиме свій 20-річний ювілей. Та зупинятися на досягнутому не збираються, каже керівник Петро Ткач. Адже українська пісня сповнює силою, завзяттям та спонукає досягати нових висот. А дружній і творчий колектив вже давно став другою родиною. Це були всі новини на сьогодні на телеканалі «Балінформкомпанія». З вами була Лідія Міщук. Бережіть себе та рідних. До нових зустрічей. Хай щастить!